Після затяжного карантину в Ірпіні нарешті відбувся перший у сезоні матч Всеукраїнської футбольної ліги учасників АТО. На стадіоні «Чемпіон» вже не вперше зустрілися команди «Ірпінь-АТО» та «Побратим з Броварів». Відкриття цього чемпіонату проходить в Ірпіні на нашому стадіоні «Чемпіон». Ми дуже цим пишаємось і всім хлопцям побажати здоров'я, класної гри і удачі, і перемог, звичайно. Прапор на церемонії відкриття підняв один із найвідчайдушніших гравців Ірпінь-АТО Богдан Середенко. Для багатьох в команді він справжній приклад. Цю людину покалічила війна, але його бажання грати в футбол і любов до футболу, вона набагато більше, ніж його травма. Розумієте? Тому хлопчина, навіть не маючи повноцінну стопу, він дуже непогано себе показує в команді. Ми дуже з великою повагою відносимося до нього. Команда настраюється, ми в цьому сезоні хочемо здобути перемогу в нашій лізі, так як дуже багато хлопців теж прийшло до нас в команди. І вже не один рік граємо теж разом, то хочемо вже вищі місця займати. І на це є всі підстави, адже першу гру нового сезону Ірпінь-АТО виграла у побратима з рахунком 3-0. Команда гарна, наскільки я знаю, в цьому сезоні вона ще підсилилась гравцями ФК «Барс», який розпався. Тобто дуже цікаво, ще скажу, дуже гарний стадіонник, дуже приємно, дуже такі гостеприємні хазяєва, то тільки хороші спогади і, як кажуть, бачення. Сьогодні у лізі учасників АТО грають більше 80 команд з усієї України. Команда «Ірпінь-АТО» грає у складі північного дивізіону, який налічує 10 команд. Раз на тиждень у нас проходять ігри. Раз на тиждень ми приймаємо вдома, через тиждень ми їдемо на виїзд. Або Суми, або Чернігів, Чернігівська область, Сумська область, Житомирська область. В принципі, це наш дивізіон північ. Наступна гра північного дивізіону відбудеться вже цієї суботи, 20 червня о 9:00 на стадіоні «Чемпіон». Ірпінь АТО гратиме з командою «Іванків АТО».